Українці, будьте пильні, збережіть свою державу своїм словом за Україну. Тільки за українських патріотів голосуємо, бо від того, яка буде Верховна Рада, залежить доля української держави, українського народу. Там не сміє попасти ім'я не то, що ворога України, але непевного українця, непевного патріота. Хочемо мати міцну українську державу, голосуємо всі за президента Ющенка. Дай йому, Боже, силу духу, силу волі зібрати українських патріотів в один гурт і спільно перемогти на наступних виборах.